Всем привет, я Катрис. Подожди, бип-бип. Как теперь это давай сюди, трохи сильніший дощ пішов. Під дерево. Давай під дерево, бо трохи дощ сильніший пішов. Кажу, давай під дерево. Під дерево давай, бо трохи дощ сильніший пішов. Дощ сильніший трошки пішов. Зараз він перейде хмара. І далі будеш кататися. Я можу хоча б поїхати. Давай побавимося в бульки трошки. Давай зараз. Понадуваємо. На. Тут лише під деревом ровер. Там не став. Бо там дощ буде. Тут десь став, під деревці. Класс. Класс. Класс.
Клас. Класс. Класс. Давай йди сюди, не мокни там. Угу. Та. Та. О, клас. Вони такі. З переливом. Да. Я така чорна, а вона з переливом. Угу. Прикольно. Тільки давай сюди, бо не мокне. Під дерево. Зараз дощ перейде, ця хмара. Ух, клас. Вообще красота. Класс. Ти пим-пим, а він клас. Як то? Фея чарівниця. А якщо це ти? Опа! Щось дощ не перестає. А воно бачиш, яка люжа сіла? Так. Клас. Тільки давай під деревце, бо бачиш дощик сильний. Кульки. Чарівні кульки. Чарівні кульки. Зараз я сяду, Thank you.
Угу. Може, зараз трошки дощ пройде. Я так дивлюся на небо. Угу. Ще будеш надувати? Клас! Прикольно ми придумали, бульбашки взяли. Якраз під дихом вони так класно. Все вже набулькалось, забираємо. Класно. Це було класно. Дивіться. Ага. Куди вони полетіли? Я поїду одного. Ну давай, вже маленький дощ. Мене ніхто не зупинить. Та ти що? Зараз я. Такі обережненько, бо слизько зараз. Зараз? І до мене повертайся сюди. Я навколо. Навколо так об'їжджай. Ага. Thank you.
Так, вже перестав. Вже перестав. Можеш покататися, поки нема дощу. Такий дуже-дуже маленький, такий, що навіть не помітний. Попробуй. Гальмой. Ну що ти там? Топ-топ. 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 Топ. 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 Ага, бачу листя. Я бачу. Та я бачу. Я бачу. Ну давай.
Прикольно. Класс. Напевно, треба буде зараз вже йти додому. Бо хмара вже приходить велика і, бачиш, така чорніша, ніж попередня. Скупаємося, так. Туди. Укриття. Та де? То не укриє нас укриття від такої хмари. Каштан. Реп'ях. Коль-коль. Вже не дуже маєш що коль-коляти. Що? Нема вже що коль-коляти. Давай ще разочок з'їжджай і все, і кінець. Будемо потрошки закруглятися, тому що зараз буде дощ дуже сильний. Я хочу зробити... По землі не вози, то тому що воно потім не буде надувати гарно. Давай гарненько, все, закругляємося, тому що буде зараз вже дощ сильний. Це маленький, я надуваю. Угу. Як то? Гаси в режим пузирі. А тільки що побачила, що давай. Один приземлився до другого. Я не закривала. І до нього присоединився. Угу. Прикольно.
Дощ іде. Все, вже не поїдеш. Ти де поїхала?